Епідемія коронавірусу в Україні. Найважливіше зі свободи слова Савіка Шустера за сезон. Майже півтора року світ бореться з епідемією коронавірусної хвороби. За цей час у світі захворіли понад 185 мільйонів людей. Більш ніж 4 мільйони загинули. В Україні за час пандемії захворіли 2 238 974 людини. Померли 52 537 осіб. Поширення хвороби, запровадження карантинних обмежень, стан медичної системи та забезпечення лікарів, протистояння та співпраця місцевого самоврядування та уряду у боротьбі з вірусом, поява нових штамів і розробка вакцин були темами дискусій у студії «Свободи слова» Савіка Шустера протягом усього сезону. У вересні минулого року перша справжня хвиля епідемії ще не дісталася України, тому реальний ступінь загрози розуміли далеко не всі. Гості студії розповідали про те, наскільки страшна коронавірусна хвороба, посилаючись і на власний досвід боротьби з COVID-19. Ми стикнулися, весь світ стикнувся з хворобою, з якою і з проблемою, з якою ніколи не було ще. Ми не знали, і ми робимо зараз, намагаємось знайти на кращий вихід і знайти найкращий баланс. Баланс між життям, звичайним життям, розвитком економіки, життям цих людей, які зараз виступають. І з іншої сторони, це боротьбою за життя і здоров'я людей. В нас би не було ж таких сплесків, якщо б ми дотримувалися тих базових правил нової реальності, яка є. Маска, дистанція, чисті руки. Дякую врачам, які мене не лічили, а спасали. Була така ситуація, що для них было сложно определить, как лечить меня в определенный момент. И это было для них испытание. Я испугался, когда я посмотрел на их лица. То есть по лицам было видно, они не знают, как лечить. Это где-то уже была вторая неделя проб и ошибок с выбором лекарства. Оказалось, что такие случаи есть, которые со мной произошли. Они утверждают, что это 3% случаев вообще во всем мире. Когда сильнейший иммунитет у человека, и организм реагирует на вирус разрушительной волной. Назовем это иммунный шторм. Иммунный шторм, который разрушает весь организм изнутри. И вот единственный способ, который меня спасли, это используя препарат, который понизил полностью мой иммунитет. После этого две недели держали на антибиотиках для того, чтобы фактически другие вирусы меня не погубили. Вот так вот медленно, очень тяжело с ИВЛом, с кислородом, провел примерно 3 недели. Я могу сказать, что было надзвичайно страшно. Это я вам честно визнаю, что когда людина задыхается, то здається, что от тебя идет життя, и ты покидаешь этот світ, потому что дійсно, ти не знаєш, чим це завершиться через 5 чи 10 хвилин. Ви знаєте, що було приємно, що підтримували мене, дзвонили, якось намагалися там щось передати. Я вже потім це все бачила, як друзі, близькі, колеги, люди, які мене по всій країні і за межами підтримують, так і опоненти. Знаєте, як це важливо? Важливо, тому що опоненти тут практично всі мої опоненти, в доброму змісті цього слова. Да, но я хочу сказати, що це було дуже зворушливо. І ви знаєте, я, коли вже більш-менш прийшла до тями, я багато що просто переосмислила взагалі в нашому житті. З наближенням місцевих виборів, які відбулися 25 жовтня, загострився конфлікт між державною владою та місцевим самоврядуванням. Мери великих міст звинувачували уряд у відсутності допомоги у боротьбі з епідемією. Ми зрозуміли, що ми покинуті один на один з проблемами, як громада міста. І от за тих півроку ми отримали від держави, здається, 1 мільйон гривень на маски і 2 ШВЛ. І якщо б не бізнес, якщо б не кошти з бюджету, якщо б не мобілізація, було б дуже складно, тому сьогодні громада самодостатньо себе фінансує. І це такі от реалії нашого часу. Тому, знаєте, велика подяка всім, хто допомагав і допомагає.
І дай Бог, щоб держава зрозуміла, що все-таки в такі часи пандемії має включатися державний механізм. Він, на превеликий жаль, поки що ще не включився. Я хочу підтвердити слова Андрія Івановича. К сожалению, ми теж оказались брошені со стороны государства во время этой пандемии. То есть для понимания, если мы говорим о цифрах, опорная 21-я инфекционная больница городская, она сейчас заполнена где-то на 70%. В других больницах у нас где-то заполняемость под 50%, но мы готовились, если вы помните, наверное, первый в вашем эфире еще в феврале месяце я заявил о том, что мы начинаем готовиться к эпидемии, когда еще даже не было карантина. Мы полностью закрыли 8-ю больницу, она сейчас стоит пустая и готовая под прием больных для коронавируса, там проведен кислород, то есть все закуплено, но опять же, с помощью спонсоров, с помощью городского бюджета, волонтеров, мы как бы полностью комплектовались, от государства мы не получили ничего, кроме одного аппарата ИВЛ. Все. Восени зі стрімким поширенням епідемії все більш гострим ставало питання щодо якісного лікування та профілактики хвороби. Протокол очень тяжелый, очень странный и для нас, для всех. И болезнь очень необычная. И написать протокол – это тяжело, но это 10% работы, 90% – это обучить врачей всех специальностей, потому что сейчас оказывают уже медицинскую помощь не только инфекционисты, уже хирурги, уже все на свете оказывают медицинскую помощь. Они должны понять, принять это лечение, понимаете, и тоже… Потому что самое главное вовремя вмешиваться. Мы спасаем даже критических больных, но только если наше вмешательство вовремя. Скажите, Ольга Анатольевна, а вот антибиотики? Да. Вот немалое количество людей, они в аптеке покупают антибиотики, начинают принимать в большом количестве. Надо понимать, что даже в разгар болезни наступает, это не вирусное поражение печени и не бактериальное. Это вирус-индуцированное иммунное поражение легких. Поэтому антибиотики мы назначаем с профилактической целью, можем назначать группам риска. Врачи знают хорошо эти группы риска. Рутинное назначение с амбулаторного этапа всем подряд антибиотиков, этого делать просто нельзя, потому что болезнь долгая, длинная. И люди, поступая в стационар, за неделю умудряются уже даже антибиотики резерва принимать. Это категорически делать нельзя. На сегодняшний день COVID-19 приобрел... вообще такую позицию социальной проблемы, это уже не медицинская проблема, это социальная проблема. И до тех пор, пока мы действительно не придумаем те механизмы, как повлиять на поведение общества, чтобы оно понимало, что физическая дистанция действительно нужно придерживаться. Как на улице, придерживайся на улице физической дистанции, пожалуйста, ходи без маски. Поміщення обов'язково в масці. 13 листопада 2020 року Кабінет міністрів запровадив карантин вихідного дня. Це призвело до конфлікту влади з підприємцями, чий бізнес найбільше страждає від карантинних обмежень. Є відповідні обмеження. Ніхто не відміняв маску, ніхто не відміняв дистанцію і всі інші речі. Але от саме такі речі, про які ми кажемо, карантин вихідного дня, це думка епідеміологів. Я вважаю, найкращих епідеміологів нашої країни. Бо ми знаходимо варіанти. Нас, я підкреслюю, найкращий вихід – це зробити повний локдаун. Але в нас просто не буде, це ж не просто високі слова, не витримає економіка. В нас не буде елементарно коштів, щоб сплачувати заробітну плату лікарям, щоб купувати лікарські засоби для лікарень, щоб сплачувати пенсії. Ми просто не витримаємо такої зупинки всієї країни, знову ж таки, на мінімум на 3 тижні. Чому 3 тижні? Тому що інкубаційний період ковіду до 21 дня. Я слухав півгода Ляшко, який говорив, буде вторая волна, буде вторая волна. У мене питання, чому к этой второй волне ніхто не дав програму, как защищаться, как действовать. Пункт первый, пункт второй, пункт третий. Почему, уважаемые депутаты, в бюджете не выделены деньги через Минэкономики на такую ситуацию? Вот вы экспромтом взяли, приняли решение. Нас вообще не поставили, будем говорить, ну не то, что в известность, а не спросил, можем мы жить дальше? Не можем. Сможем мы перейти или не сможем? Сегодня единственный способ. Мы не делаем, мы не будем делать, мы уже делаем. Обращение к президенту, мы будем обращаться к вам, мы будем обращаться к вам, мы будем к профильным министрам. Давайте
в диалоге принимать такие сложные решения. Отрасль не согласна, что это решение будет адекватно и даст эти показатели. Мы вас слышим. Мы прекрасно понимаем, что вы отвечаете за эту отрасль, за безопасность людей. И мы готовы вас поддерживать. Только, пожалуйста, дайте нам понимание, что потом будет. Вы сейчас говорите 3 недели, а что потом через 3 недели? Как и любая инфекция, для того, чтобы сбить вот этот рост, нужно разорвать цепочку. И локдаун или ограничительные меры – это один из методов, это подтвердит каждый эпидемиолог, который занимается серьезной, любой инфекцией, любой эпидемией. И на сегодняшний день это самые, скажем так, действенные и простые методы. Да, это больно для экономики. Любой экономист сейчас вступит со мной, как с врачом, в дискуссию и скажет: нет, минуточку, давайте поговорим о том, мы угробим экономику, и государству будет очень тяжело. Но на сегодняшний день, если мы говорим о жизни людей, то действительно нужно применять более решительные меры, более жесткие. Декілька тижнів тому був вибір. Повний локдаун зараз для того, щоб розірвати дійсно зв'язки, про які кажуть лікарі, чи робити карантин вихідного дня. Поспілкувавшись з епідеміологами, експертами і так далі, Кабміном прийнято рішення зробити карантин вихідного дня. На що ми сподіваємось і що було по попереднім розрахункам? Ми хочемо зупинити зростання кількості захворювань кожного дня, стабілізувати ситуацію, якщо вдасться, трохи знизити кількість захворювань кожного дня. За цей час, поки ми стабілізуємо ситуацію, йде карантин вихідного дня. 2 грудня 2020 року Велика Британія стала першою країною, яка схвалила використання вакцини від коронавірусу. Це, направду, великий прорив сьогоднішнього, мабуть, найбільшого успіху, яке чекає вся планета, бо в нас пандемія. І це один із інструментів, який, можливо, потужно допоможе нам знизити інтенсивність, а може і скоротити терміни поширення цього збудника. Я зразу кажу «може», тому що тут є декілька підходів, які треба враховувати і дуже враховувати. Не буде помилкою, якщо ми скажемо, лише вакцинація нам зупинить пандемію. Ні, ні в якому разі. Ще ні одну пандемію ніхто не зупинив і не зупинить далі, якщо в нас не буде комплексного підходу, де вакцинація буде мати дуже важливий комплекс впливу. Получення такої батареї вакцин, навіть одні з них будуть более удобные для использования, другие будут менее удобные, приведет к тому, что, к чему мы должны прийти. Мы должны получить 70% людей с антителами к данной инфекции. И это может быть либо за счет переболевания, либо за счет вакцины. Никакого другого пути получения антител нет. Только достигнув уровня 70% популяции, мы можем остановить эту эпидемию. 15 грудня 2020 року Верховна Рада ухвалила бюджет. На медицину виділили понад 159 мільярдів гривень. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов критикував проєкт бюджету за недостатнє фінансування медичної сфери. Лікарі були незадоволені рівнем фінансового забезпечення. Гості студії намагалися знайти відповідь на питання, як завадити відтоку кваліфікованих медиків у сусідні країни. Разница врача, хирурга, кардиохирурга, и который пусть получает 15 тысяч со всеми надбавками, и какие-то 600, 700 тысяч какие-то выплаты, то на рады там наглядовые, то какие-то чиновники в министерстве. Вот в нашем министерстве поприходили, извините меня, пресупрун, люди, государственный эксперт, не закончивший интернатуру, с зарплатами по 50 тысяч, 60 тысяч. Но это ж вообще, понимаете, не должно быть такого в государстве. Потому что социальная несправедливость, она до какого-то определенного предела. И в Чехии был, помните, врачебный флешмоб «Спасибо, до свидания». И все они уехали во Францию, в Англию, в США, в Германию. Мы, все наши доктора, поехали туда. Я как преподаватель скажу, 80% не видят себя в Украине выпускников и или не видят себя в медицине, фармбизнесе, еще там где-то. Кто сюда приедет?
Мы поехали туда, говорили, какие плохие врачи, даже диплом уже не надо в Польше подтверждать. Скажите, кто сюда приедет? И это страшные вещи, потому что нас, извините, с вами просто некому будет лечить. Коронакриза вскрила проблематику. Сьогодні те, на що раніше, скажімо, відмахувались і казали, що ну, якось воно буде, суспільство з цим мирилося, сьогодні прийшов час суспільству визнати, що лікарі, медична система – це критична необхідність. І сьогодні треба приділяти цьому увагу. І, звичайно, сьогодні медицина – це пріоритет номер один, так само, як і армія, оборона, тому що ми маємо захистити себе, і ми маємо тримати здоров'я нації в порядку, рятувати життя. Дійсно, екстрена медицина сьогодні має проблематику, хоча реформування, кошти, закупівля автомобілів, закупівля техніки, створення центрів екстреної медицини в областях – всі ці речі робляться. Їх, повторю, неможливо зробити за день. Дійсно, є проблематика, яку сказала Ольга Анатоліївна, коли ми, уряд виділяє кошти, і значні, там, в тому числі на підведення кисню, 1,5 мільярда гривень, там на доплати, також ці кошти виділені в пакетах на боротьбу з ковідом, але не всюди, не у всіх лікарнях головні лікарі дотримують там ось цього балансу. Врач-анестезіолог в Вінницькій області, не самая бідна область України, наш фонд зайнятості іще на зарплату на повний день на 5 тисяч гривень. А в этом же районном центре, рядом объявление фонда занятости этого же, охранника ищут на полный день на 8900. Охранника на 8900, а врача-анестезиолога, который однозначно сразу с первого дня попадет в первую линию инфекционного отделения, это районные больницы на коронавирус на ближайшее время, ему предлагает государство сегодня, в декабре месяце, 5000 гривен. И уже не вопрос того, что в Польше сегодня предлагают от 80 тысяч врачу и от 40 тысяч медсестре. Дайте ему 30-40 тысяч гривен в месяц заработной платы, равной украинскому врачу в частной больнице, и он не уедет в Польшу. Это же не вопрос патриотизма. И последнее, что я хочу сказать. А все премьер-министры до вас строили дороги. Вы строите дороги. И за вами все будут строить дороги. В этом нет ничего гениального. Это не реформа. Это просто ремонт и строительство дорог. Когда вы даете 170 миллионов бонуса одному госменеджеру, пусть даже заслуженного бонуса, и при этом 8 месяцев не можете найти деньги на доплаты честные врачам инфекционных отделений, так я вам скажу, все 170 миллионов гривен одному топ-менеджеру нефтегаза, это 4500 наших украинских врачей по 40 тысяч гривен каждый в декабре месяце доплата на карточку. Вам бы аплодировали стоя все в этой студии и в этой стране. Но из этих двух зол вы выбираете топ-менеджера впереди врача. И в этом есть проблема. За даними Держстату, восени 2020 року в Україні було зафіксовано сплеск смертності. У вересні померло на 6 тисяч українців більше, ніж зазвичай. У жовтні – на 9 тисяч, а у листопаді – майже на 15 тисяч. Речь идет, это, кстати, был мой вопрос, почему я поднял руку, но Савик сам обратил на это внимание. Речь идет месяц к месяцу. Сентябрь 2020 года, сентябрь 2019 года. Октябрь 2020 года к октябрю 2019 года. Ноябрь 2020 года к ноябрю 2019 года. Средняя смертность в стране увеличилась на 15%. Что вы нам говорите? Что люди умирают от других причин? Я за то, чтобы люди не умирали. Но почему этой тенденции не было в 2014, 2015, 2016, 2017, 2018, 2019 году? Почему вот эта кривая поползла вверх именно осенью 2020 года, когда обвинили вас, Шмыгаля, президента Украины, в том, что деньги, которые выделила Верховная Рада единодушным голосованием, были разбазарены на дороге, закатаны в асфальт, больницы не были подготовлены, а потом вы в октябре начали догонять. Есть такая речь, как надлишкова смертность, яка в тому числі під час епідемій, під час спалахів, вона зростає. Зростає в тому числі по інших захворюваннях. Так само в нас зростала надлишкова смертність там 4-6 разів, наприклад, при епідеміях корі. Коли ми розкладається це по різних регіонах, бо епідемія корі була по різних регіонах. Так само вона складається під час епідемії по грипу, сезонних спалахів. Так само вона зростає під час епідемії, те, що в нас була ця друга хвиля коронавірусної хвороби.
Це впливає не тільки, це ми не можемо говорити, і це вам скаже будь-який фахівець, що все це пов'язано виключно в даному випадку з ковідом. Ми не дали підйом захворюваності, та ми не знижили смертність. Нереально. Цей вірус дає набагато складнішу клінічну картину. Там є надзвичайно складна по собі патогенетично вже інші механізми. І на превеликий жаль, ці пацієнти лежать не тиждень і не три дні. Вони лежать не раз по два місяці. І отой хвіст, який ми маємо, це ще хвіст нам від осіннього підйому і від грудневого. А то, що сьогодні зростає. Та слухайте, як не буде зростати? Ми закрили всю нашу мережу, яку, ну, вибачте, вже розгромили перед тим всю медицину. Все перекваліфікували, перевели перша, друга, третя лінія на ковід. А куди піти людині, у якої інші хронічні стани? Вона сама вдома лікується? Що можна вилікуватись? От вони нам і додали ту смертність. Це можна теж на ковід списати. Ми не змогли забезпечити надання адекватної медичної допомоги дуже великій кількості людей, які того потребували. Їм би покапатись було в стаціонарі 10 днів. І, може, вони ще сьогодні жили. Вже в світі сьогодні пораховано, що наслідок перенесеного ковіду у старших людей скорочується тривалість життя щонайменше, якщо вони виживають, щонайменше на один рік. Українські медики та епідеміологи неодноразово заявляли про критичний стан медичної системи перед початком епідемії та пропонували свої варіанти виходу із ситуації. Всіх політиків, які тут сидять, я дуже прошу, верніть нам вертикаль санітарно-епідеміологічної служби. Тому що ви не знаєте, чим займалися епідеміологи-вірусологи. Ви не розумієте, в якому стані ми були всі, коли це все случилось. Ви розумієте, що ці епідеміологи-вірусологи корупції не мали ніякого відношення. Убрали б корупційну частину і все. А нам епідеміологи писали, что нам делать, куда бежать, когда будет такое-то количество на 10 тысяч населения, такое-то, а их нет, они в состоянии ликвидации находятся. И вот этот весь кислород и все, это, извините, у нас децентрализация, местная власть, у нас что, извините, министры должны в каждом селе проводить кислород при разрушенной вертикали, где никто никому не подчиняется. 24 лютого в Україні розпочалася вакцинація від COVID-19, але вона відбувалася дуже низькими темпами. У березні країна наблизилася до чергового піку захворюваності. Медики почали виявляти більш заразний британський штам вірусу. Майже половина регіонів опинилася у червоній зоні епіднебезпеки. Мер Києва Віталій Кличко звернувся до прем'єр-міністра Дениса Шмигаля із закликом запровадити повний локдаун по всій країні. Ми прогнозували відповідно зростання цієї хвилі хворих на COVID-19 як наслідок кількості госпіталізованих. Прогнозували саме на березень. Окрім того, в зв'язку з появою британського штаму, до речі, окрім реєстрації в Івано-Франківській області, сьогодні прийшли дані від нашого інституту епідеміології. Він виявлений в місті Київ, в місті Дніпро, Львів та Харків. Тобто ми говоримо, що британський штам є по всій країні. А це означає, так як він в три рази більш контагіозний, тобто більш заразний, то, ну, тобто попереду нас теж таки ще чекає достатньо така напружена ситуація щодо захворюваності на ковід. До того моменту, поки нема масової вакцинації, єдиним шляхом стримання розповсюдження цієї інфекції є локдаун, обмеження. Обмеження, які, ну, я розумію, що не подобаються бізнесу, бізнес вже втомився, деякі не може виживати, деякі кажуть, що вони далі не можуть працювати в таких умовах, але тим не менш, коли йде питання життя та здоров'я людей, це є пріоритетом. Во-первых, ми за локдаун, і ми за жесточайший локдаун, настільки жорсткий, наскільки можливо, включая метро, закриття метро. Це дуже непопулярний шаг, маршрутки, метро, но іначе волну не збить. Мы выступали за локдаун в марте, встречались с мэром, встречались с министром Степановым, встречались с Виталием Кличко.
Но, к сожалению, то, что говорит президент, что он добавит 100% к тому, что даст местная власть, это 100% от ничего плюс 100% от ничего. Мы первые из торговых центров объявили, что мы не будем брать арендную плату во время локдауна. Мы бы ждали ответных шагов конкретных. Например, по то, что сказали, что будет помогать мелкому бизнесу. Помощь мелкому бизнесу составила, по-моему, меньше 2 миллиардов. И такой же долг по фонду соцстраха. У государства перед фондом, а у фонда перед работниками. Люди не получают на больничных, люди не получают помощи. Я не все пропалец, я всегда среди тех 40%, о которых вы говорили, Савик, которые смотрят с надеждой вперед. Но хотелось бы, чтобы за этой надеждой была реальная поддержка в цифрах, не в буквах, не в красивых речах, а именно в цифрах. У квітні були зафіксовані рекордні показники захворюваності на коронавірус в Україні. За допомогою соціологічної компанії Liberty Report ми провели національне репрезентативне дослідження щодо того, як влада бореться з епідемією. 3% опитаних назвали боротьбу успішною, 34% – задовільною, 53% – провальною, 10% не змогли відповісти. На питання, хто несе основну відповідальність за результат боротьби з епідемією коронавірусу в Україні, 23% відповіли, що президент, 13% – прем'єр-міністр, 46% поклали відповідальність на міністра охорони здоров'я, 10% – на голову свого міста або села, 8% сказали, що їм важко відповісти. Коли в країні гинуть люди кожного дня, помирають від коронавірусу, навряд чи люди будуть говорити, що особливо ті категорії, яких це торкнулося, або в родині хтось захворів, або трагедія, померла людина, або близькі люди, або друзі, навряд чи вони будуть говорити, що кампанія не провальна. І це зрозуміло. Щодо відповідальності, ну, я усвідомлював завжди свою відповідальність і усвідомлюю далі, і розумію, що я повинен робити. Я розумію, що ми знаходимося на війні. З іншого боку, єдине, що я з цього ще я роблю висновок щодо такої кількості людей, які вважають мене відповідальним, все ж таки хотілося б в такому випадку, щоб прислуховувалися до того, що я говорю. Якщо в країні є прем'єр-міністр, то він бере на себе відповідальність, він її не боїться. І говорить про те, що це моя відповідальність, я відповідаю перед вами. І сьогодні буде це, завтра буде там інші кроки, післязавтра або за півроку ви отримаєте таку підтримку і так далі. Знаєте, Савік, я біля цього мікрофона не один раз за останній рік і в своїх відеозверненнях я хочу достукатись до прем'єр-міністра, до президента, до тих, хто, в принципі, має нести цю відповідальність. Але не просто її нести у вигляді статистики, що ми сьогодні втрачаємо з вами біля 400 людей в день. Це страшні цифри. І вони є і в інших країнах. Але там, де є лідерство, там, де є відповідальність, там сьогодні зовсім інша ситуація, пов'язана з вакцинацією в тому числі. Відповідальність на сьогоднішній день покладена на місцеву владу. Урядом ми повинні забезпечити ліжка місця. Ми повинні також забезпечити медиків з захистом, обладнанням, киснем. І відповідальність великою частиною лежить на місцевій владі, і не завжди, і весь тягар лежить на місцевій владі, і не завжди ми маємо можливість впоратись з тими викликами, які є. Розуміючи велику відповідальність, ні в якому разі я не хочу перекладати відповідальність на Міністерство охорони здоров'я чи на прем'єр-міністра. Ми готові до викликів, і тому там багато критики, що навіть Кличко обіцяв вакцину і так далі. Це зобов'язання виключно уряду кожної країни домовлятись про вакцинацію, отримання вакцини. У квітні фіксували вибухове зростання захворюваності в Індії. На цю державу припадало більше третини усіх нових хворих на коронавірус у світі. В країні щодня виявляли 350 тисяч заражених. Добова смертність від COVID-19 зросла у 10 разів. Крематорії не витримували навантаження. Основна причина такого зростання – поширення більш заразного штаму.
В эпидемиологии очень важно свойство возбудителя. В данном варианте это тот нехороший вариант, когда сошлись вместе свойства от бразильского штамма, сошлись вместе от южноафриканского и калифорнийского. Мы мало говорим о двух калифорнийских штаммах, а они довольно серьезно определяют ситуацию на американском континенте, во всяком случае. А здесь мы видим, что они распространились уже на Азию. И в этом плане важно несколько моментов, которые мы говорим о большом количестве мутаций. Это правда. Но нас интересует мутация, которая имеет медицинское значение. Это прежде всего повышение контагиозности, то есть более заразной становится, раз. Второе – изменение патогенеза. Это очень серьезно может менять клиническое течение и перспективы. Следующее – это уклонение, ускользание от иммунного ответа. Это очень серьезная штука, когда хорошие антитела сделали моноклоны, есть хорошие вакцины, а у нас получится так, что не работает. И еще очень непростой вариант, как раз как бы четвертую группу я бы определила, это ускользание от контроля с помощью имеющихся тест-систем. Штаммы, они постоянно меняются, то есть мутации идут постоянно, это стандартный период эволюции, и у вирусов тоже. Вакцины срабатывают, у нас нету среди заболевших никого из вакцинированных. А в плане Индии, ну да, новые штаммы, они же более заразные, более, так сказать, смертоносные для более молодого населения. Почему в Индии не было такого до? Потому что, ну, у них пожилого населения особо не было. У них всего 6%, 6,6% людей старше 65 лет. Поэтому, а когда можно сказать, в кавычках, вирус помолодел, то это та ситуация, с которой они столкнулись из-за отсутствия, в общем-то, массовой хорошей системы здравоохранения. Пока вот так. Да, но вот даже от Всемирной организации здравоохранения поступают всякие такие предостережения, что, в принципе, вот те штаммы вируса, которые обнаружены в Индии, что с антителами может быть проблема. Вы абсолютно правы в этом, потому что любую вещь, которую мы можем предполагать, нам нужно еще доказать, как мы говорим, доказательная медицина. Это все в исследовании, и мы в отношении людей, когда увидим, когда этот штамм попадает в те страны, где произошла массовая вакцинация, это Израиль, это Англия, это Америка, и мы сможем на примере этих стран провести большие исследования, которые относятся к миллионам людей, и показать, да, эффективны или да, неэффективны. Это, как я говорю, отличие доказательной медицины от размышлений. Один зі штамів вірусу SARS-CoV-2, який вперше виявили в Індії, так званий «Дельта-штам». За даними Public Health England, він у 1,6 рази заразніший, у 2,26 рази має вищий ризик госпіталізації та в 1,45 рази ризик реанімації, порівнюючи з британським штамом. Індійський штам вже зафіксовано у 104 країнах світу, і він продовжує швидко розповсюджуватися.